Добрий день, мене звати Софія Будко, і я вітаю вас у програмі з циклу «Громадянин України в Польщі», мета якого – допомогти переселенцям з України організувати своє життя і пристосуватися до нових умов. Заохочуємо підписуватися на наш канал і запрошуємо до перегляду всіх програм циклу. Від початку війни Росії проти України до Польщі приїхало понад 3 мільйони українців, зокрема й чимало дітей шкільного віку. У зв'язку з цим постало питання щодо прийняття цих дітей до польських шкіл і адаптації до умов польської системи шкільної освіти. Про організацію цього процесу, нові виклики і можливі проблеми ми сьогодні говоримо з пані Анною Посмик, директоркою Варшавської початкової школи з інтеграційними відділами номер 189 імені маршалка Юзефа Пілсудського. Добрий день, пані директор. Добрий день, вітаю, пані Софія. Моє перше питання. Як ваша школа відреагувала на нові виклики, пов'язані з війною в Україні та прийняттям дітей-переселенців на навчання? Школа з цим завданням впоралася, оскільки ми раніше вже приймали дітей з України. Але це були діти батьків, які приїздили сюди працювати, будувати нове життя. За працю, полепшенням свого життя. Натомість, зараз ми прийняли учнів, які були вимушені залишити свою країну. Це не було їхнє рішення, їх змусили це зробити. Не їх децизія, тільки примушено їх до опущення краю, так? Ситуація непроста для вчителів і працівників школи, оскільки ці діти пережили травму, яка надовго залишає сліди у психіці. Wiemy, że dzieci tam przeżyły traumę, tak, która pozostaje w psychice na bardzo długo. На початковому етапі ми активно приймали дітей, які до нас приходили. Моя секретарка приймала заявників ще тоді у холі, оскільки це була фаза пандемії. І вона більше часу проводила в холі, а не у секретаріаті. Так, приймала заінтересантів на портєрні. Więc в засаді więcej часу. Загалом ми прийняли 60 дітей, зараз залишилось 57, оскільки родини двох дівчат переїхали в Таргówek і діти змінили школу. Нам 57, ponieważ mamy z dwójką dziewczynek po prostu zamieszkały na Targówku i dzieci zmieniły szkoły. Тож на сьогодні ми маємо 57 дітей-переселенців, плюс 12 дітей, які вчилися у школі раніше. Mamy 57 plus 12 dzieci, które były już u nas wcześniej. На початку всі діти були в класах, які вже існували, тобто на так званому об'єднанні. Але пізніше почали приходити вчителі і казати: «Пані директор, не вистачає знань польської». Діти вмикали на уроках перекладач у телефоні, щоб зрозуміти, що каже вчитель. Польські учні їм допомагали. Щоб зрозуміти, co nauczyciel mówi, nawet obok uczniowie pomagali. I zdecydowałam wspólnie z Radą Pedagogiczną, że педагогічною радою вирішили, що треба подати заяву на створення підготовчих груп. Так почалася наша організаційна пригода. Завершили один складний період пандемії, а він був дійсно складний з точки зору організації роботи школи. А тепер ми увійшли в наступну складну фазу, щоб допомогти українським дітям. Це лише початок, оскільки вони в нас лише кілька місяців. Деякі діти вже третій місяць, а більшість лише другий. Drugi miesiąc, prawda? No trzeci tam się zaczyna początek, ale niektórzy są drugi miesiąc. Дійсно, дітей приїхало багато. Якщо стільки в одній школі, то можу уявити, скільки дітей в інших школах. В районі Рембертов, а я можу оцінити ситуацію саме щодо цього району, є ще одна початкова школа, де відкрито підготовчі групи. Натомість у школі на Педеревського директорка виключно через недостатню кількість вільних приміщень не створила підготовчих груп. Там діти вчаться у звичайних класах на об'єднанні. На вłączeniu do istniejących klas ogólnodostępnych. Яка організація занять у вашій школі? Наскільки я розумію, зараз ці діти інтенсивно вчаться польської мови.
czyli jak został zorganizowany ten oddział przygotowawczy, mamy Розповім трохи про організацію цих підготовчих груп. У нашій школі створено групи на рівнях від 4 до 6 класів і від 7 до 8 класів. Діти з класів із 1 по 3 залишились у звичайних класах у форматі так званого об'єднання. Але вони нормальні мають подручники. Вони отримали від школи всі підручники, тож батькам не прийшлось витрачати кошти на придбання. Natomiast jeśli chodzi o w tym oddziale przygotowawczym, to troszeczkę inaczej. У підготовчих групах навчання організовано дещо інакше, оскільки на такі групи не поширюються стандартні учбові плани. Ми з педагогічною радою вирішили включити в програму максимальну кількість годин польської мови. Że damy maksymalną ilość godzin, no można było wszystkie, ale nie mam tylu nauczycieli do języka polskiego, bo to jest wszystko w ramach... Можна було б дати і всі години, але в нас не вистачає викладачів. Більшість з них і так працює понаднормово. Зараз діти мають по 12 годин польської мови на тиждень. Тобто ми робимо акцент саме на вивченні мови. Ще 12-13 годин розподілено на інші предмети. Zostało rozdysponowane na nauczanie treści z poszczególnych innych przedmiotów. І nauczyciele dopasowali. Вчителі адаптували програму до можливостей дітей, бо група від 4 по 6 – це 4, 5 і 6 класи, тож програму треба було змінити і достосувати. Ми вже затвердили плани навчання до кінця червня. До кінця червня Рада педагогічна podjęła taką decyzję, że te dzieci, które przez ten krótki okres... Педагогічна рада вирішила, що ці діти за період інтенсивного вивчення польської достатньо опанують мову, щоб з вересня перейти до нормального режиму навчання. Перепрошую, що я так називаю нормального. Маю на увазі, що згодом ми переведемо їх до звичайних класів. Але в такій звиклій, ogólnodostępnej klasie, то їх там chcemy przekierować. Зрештою, пані Софія, одна дівчинка, яка спочатку вчилася у 7 класі, а потім була переведена до підготовчої групи, запитала мене, чи зможе вона повернутися до свого класу. Я відповіла, звісно, повернешся, тільки тобі треба трішки вивчити мову. У тому класі дівчата дуже привітно її прийняли, тож вона дуже хотіла б до них повернутися. Вчителі у підготовчих групах викладають польську. На щастя, в нас є 4 полоністів, по 2 на кожну групу. Którzy uczą języka polskiego, bo z racji tej dużej ilości godzin mam na szczęście 4 polonistów i po 2 polonistów uczy mi w każdym tym oddziale. Także загалом у кожного вчителя зараз по 6 понаднормових годин. І дозвіл на це дав керівний орган. На щастя, нам вдалося дуже швидко це організувати. Приблизно 24 березня я подала клопотання до бургомістра, а 30 березня вже отримала відповідь з управління освіти. А в квітні нам вже дали згоду на створення підготовчих груп. Це już miałam odpowiedź z Biura Edukacji, że wyrażają mi zgodę, aby od kwietnia otworzyć oddział przygotowawczy, więc naprawdę bardzo szybko takie decyzje. Ці рішення були прийняті дуже швидко. Керівні органи дуже допомагають. На перших етапах, коли до великих міст прибувало багато дітей, начальниця відділу освіти займалася координуванням і шукала цим дітям місця у школах. Школи повинні були повідомити про кількість вільних місць у класах, підтримували і самих дітей, і їхніх батьків чи опікунів. Istotna, żeby te dzieci, a zwłaszcza też rodzice czy opiekunowie, bo też mieliśmy takie sytuacje, że przyjechała mama. У нас була ситуація, коли зі Львова до нас приїхала лікарка з донькою і сином. Мама повернулася до Львова, щоб продовжити лікувати і рятувати людей, і призначила дівчину опікункою брата на період перебування у Польщі. Тож тепер ми контактуємо саме з нею. Ми вживали всіх заходів, аби спростити, а не ускладнити життя громадян України. Коли батьки приїздили до Польщі працювати, то процедура була стандартна, більш строга. А зараз стало набагато простіше. Bo wiadomo, że jak były te przybycia głównie za pracą rodziców, no to ta procedura była zgodnie z rozporządzeniem, ale taka bardziej sztywna, bym powiedziała. Natomiast tutaj już było dużo łagodniej. Трохи можемо поговоримо про організацію системи шкільної освіти у Польщі. Загалом, не заглиблюючись у нюанси, але так, щоб наша аудиторія зрозуміла, чи є якісь відмінності у порівнянні з українською системою і на що варто звертати
увагу, як побудована ця система, які є рівні освіти. Muszą zwracać uwagę, czyli jak jest zbudowane, jakie są poziomy, może tak, bo ja wiem, że u was jest podstawowa szkoła, Перше – це potem, початкова школа, Ponadpodstawowa. jak coś takiego jak Czyli- średnie, no to ja oddaję słowo Я pani. powiem так, що mamy Для дітей віком від 3 років є дитсадки. Вони не обов'язкові, лише за бажанням батьків. Są oczywiście przedszkola, żeby mamy mogły iść do pracy, dzieci są Якщо мама хоче повернутися на роботу після декретної відпустки, то може скористатися такою формою опіки для своєї дитини. Шестирічні діти обов'язково проходять попередню підготовку до школи. Przy czym w wieku 6 lat już jest tak zwane obowiązkowe przygotowanie przedszkolne. Czyli wszystkie Тобто всі українські діти від 6 років мають у Польщі піти до цих підготовчих груп. Це обов'язково, оскільки шестирічні діти можуть бути записані до першого класу лише після проходження такої підготовки. Dopiero być zapisani do klasy pierwszej. To jest taki warunek. I te tak zwane zerówki w szkołach. Власне, в нульових класах, у школах або групах для шестирічних дітей у дитсадках і проходить обов'язкова підготовка до школи. Trwają przez rok? Tak, jeden Okej. rok. Триває вона рік. No i oczywiście jak już mają Коли діти пройдуть skończą, підготовку, то ясна річ потраплять до початкової школи. To się У zaczyna Польщі szkoła початкова школа podstawowa. W Polsce восьмирічна szkoła podstawowa і поділена jest на 2 8-letnia. етапи. Поділена є Перший на два етап – це етапи. класи з 1 по 3. Перший етап – то są Називається класи він рання 1-3, шкільна edukacja освіта. вчесношкольна, популярна. Другий рівень – це класи з 4 по 8. Щоб закінчити початкову школу, треба скласти іспит після 8 класу. Можна скласти його навіть на 0 балів і отримати довідку про складання. Тоді буде менше можливостей вступу до ліцею і училищ. Można napisać na 0 punktów i dostanie się zaświadczenie, że mamy 0 punktów z egzaminu. No i wtedy mamy mniejsze możliwości dostania się w rekrutacji do szkół ponadpodstawowych. Але яке можливо? Але є якісь можливості навіть з результатом 0 балів. Otrzymaliśmy 0 punktów? Tak, ale to jest To jest warunek. zaskoczenie. To jest warunek. Так, ukończenia. однак скласти цей Uczeń musi іспит треба przystąpić. обов'язково. Może napisać nawet Учень na може 0 отримати punktów, навіть 0 балів, egzamin. найважливіше бути присутнім. Але водночас є мотивація, щоб написати його якнайкраще. Rekrutacji do szkoły ponadpodstawowej, czyli do liceum, technikum, zawodówki, będzie się liczyła także biorąc Оскільки pod при uwagę вступі до ліцею, które технікуму, przyjmują професійних uczniów училищ do szkoły, враховуються бали ilość за цей punktów z tego іспит. egzaminu. Więc to nie jest tak, że uczniom mogą się nie uczyć i tylko przyjść na egzamin. Ці bo бали будуть te вирішальними punkty для decydują вступу się, в czy ліцей з dostaną się хорошим рейтингом na przykład do чи до danego профільного liceum, класу в ліцеї, w про який учень wysokim мріяв. rankingu, czy do wymarzonej klasy o profilu w liceum, no to tam jest ilość osób. Там na обмежена danym кількість miejscu, осіб trzeba на одне місце, mieć jak тож потрібно najwięcej здобути tych якомога punktów. більше балів. To nie jest tak, że to Отримати 0 балів і потрапити, наприклад, до ліцею Стефана Баторія неможливо. Pani Zolia. Ale to jest, bo teraz właśnie my mamy uczniów na poziomie tego oddziału przygotowawczego 4. Зараз у нас є учні з України у підготовчій групі з 4 по 8 класи, і 3 з них висловили бажання цього року складати іспит після 8 класу. To jest taka dziewczynka, która przyjechała z Lwowa i ona już... Одна дівчинка приїхала зі Львова, де раніше вже вивчала польську мову, тож вирішила, що проблем із іспитом не буде. Є ще один учень, точно не пам'ятаю, яка в нього історія, а третій записався, але виїхав в Україну. І ми не знаємо, чи він повернеться на цей іспит. На жаль, наразі невідомо, чи його відсутність тимчасова. Jest jego nieobecność, nie mamy niestety takiej informacji. Więc Наскільки я розумію, діти переселенців, які зараз вчаться у польських школах, мають можливість скласти такий іспит вже цього року, якщо їм дозволяє рівень володіння польською. Sama przystąpić do tego w egzaminu? tym roku. Okej. Tak, w maju. Так, за власним бажанням. Wiedza z języka Це лише їхнє рішення. Для них будуть підготовлені спеціальні екзаменаційні аркуші, буде наданий довший час на підготовку. У цих аркушах будуть словнички, і загалом підтримка на іспиті буде максимальна. Вчителі також допомагатимуть цим учням всіма можливими способами. Także będziemy tutaj aktywizować w pomocy tymże uczniom.
А якщо котрийсь із учнів не складатиме іспиту? Przystąpi do tego egzaminu, na przykład, Zadeklarował się i nie Запишеться і не з'явиться? Якщо взагалі не запишеться, то що на нього чекає в майбутньому? Co na nich czeka w przyszłości? powtórzą. Тоді повторно пройде програму 8 класу. Якщо при записі до підготовчої групи буде вказано, що учень знаходився на рівні 8 класу в Україні, то його записували до 8 класу. Але якщо він не зголосився до участі в іспиті, то з вересня почне навчання знову у 8 класі. І вже за рік у травні буде складати цей іспит. Ale jak rozumiem, ja tutaj też sądzę z punktu widzenia takiego ucznia albo jego rodzica, że jednak... Мені здається, що з практичної точки зору було би слушно скласти такий іспит. jest przystąpienie do tego egzaminu, bo nawet jeżeli ty go nie zdasz, Якщо навіть не складеш, то принаймні не втратиш рік, проходячи навчання у тому самому класі. Правда? Правда? Trzeba to rozpatrzeć chyba w dwóch aspektach, bo ja mówiąc Тут все неоднозначно. Щиро кажучи, коли ми приймаємо дітей з України чи інших країн, і вони мають недостатні знання польської, то ми проводимо розмови з батьками. Języka polskiego, to czasami nawet jak jest dziecko w klasie, powiedzmy, Коли дитина була в Україні, скажімо, у 4 класі, важко одразу записати її до польського 4 класу, оскільки програми освіти в Україні і в Польщі дуже відрізняються. I dziecko słabo zna język polski i Ми пропонуємо батькам записати дитину до молодших класів і дати їй можливість вивчити польську. Nauczenia się języka i dać go do klas młodszych. To jest tak rok w dół, że tak powiem. Так, це додатковий рік, але він дасть дитині можливість звикнути до школи, до організації навчання і передовсім навчитися мови. Перехід у 4 клас – це переломний момент у початковій школі. Всі батьки і досвідчені педагоги кажуть, що 4 клас найскладніший для дітей. Після навчання у 1-3 класах їм треба звикнути до іншої системи. У 4 класі дитина вже не говорить, чого вона хоче, а мусить виконувати конкретно сформульовані завдання. Тож іноді 1 рік не має глобального значення у житті людини, а чинник мови все ж таки вирішальний. Нагадаю, що у таких предметах, як хімія, фізика, додається ще й складніша фахова мова. W przedmiocie typu chemia, fizyka jeszcze wchodzi tak zwany język przedmiotu, trudny. Так, там уже є специфічна термінологічна лексика. Якщо хтось із дітей з України, які зараз у 8 класі, захоче залишитись на 2-й рік, то це буде дуже слушне рішення батьків. Коли діти підуть в ліцей, то вже будуть значно більше вміти і знати. Kojarzyć, prawda, pewne fakty. Ліцей – це вже передовсім робота учня, а не вчителя, як у початковій школі. Także to jest głównie praca na energię już ucznia, a nie nauczyciela, jak to ma miejsce w szkole podstawowej. Гадаю, в українській системі так само. Тож повторення – це правильне рішення. Dobre rozwiązanie. A jeżeli chodzi o liceum, to ile Початкова школа завершується 8 класом. А скільки років триває навчання в ліцеї? Liceum 4 lata. Навчання в ліцеї триває 4 роки. Раніше в нас був перехідний період, коли ліцеї були 3-річні. Не знаю точно, чи цей період уже закінчився. Здається, з вересня буде набір за схемою 2017 року, коли впроваджено зміни в польській системі освіти. Тож тепер ліцеї знову 4-річні. Професійні училища 3-річні, технікуми 5-річні. Технікум завершується професійним іспитом і додатково треба скласти матуру, тобто випускний іспит. Після технікуму для вас відкрита дорога до вишу. В Польщі, щоб вступити до вишу, потрібно обов'язково скласти матуру. I kontynuować naukę na studiach wyższych, trzeba mieć napisaną maturę. Maturę. Так. Матура – то В Україні аналог матури – це ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, тобто незалежна оцінка знань учня. До вишу так само можна вступити, лише склавши ЗНО. Матура – це теж зовнішня, тобто матури не проводяться у школах. Їх організовує Державна екзаменаційна комісія. У Варшаві це окружна екзаменаційна комісія.
Зрештою, іспит після 8 класу теж зовнішній. Це не ми з вчителями складаємо програму іспиту. Ми лише отримуємо готові білети з управління. Власне, невдовзі починається триденна сесія 24, 25, 26 травня. Діти пишуть іспити після 8 класу. Програма іспитів уніфікована. Всі учні мають ті ж самі завдання, лише в окремих випадках даємо більше часу на підготовку, а для учнів зі спеціальними потребами є окремі типи екзаменаційних аркушів. Зрозуміло. Тепер трохи практичної інформації. Як виглядає навчальний рік у польській школі? Скільки уроків на день може бути? Чи є група подовженого dnia? Tak, czyli ile lekcji może być każdego dnia? Czy są jakieś, nie wiem, tam świetlice, jak wiem, tak? Trochę proszę opowiedzieć. Щодо організації роботи в школах уже зрозуміло. Є молодші і старші класи. Групи подовженого дня діють для учнів молодших класів, тобто до 4 класу. Дорослішим дітям батьки вже більше довіряють, вчать їх самостійності, і з 5 класу вже рідше записують до групи подовженого дня. У нашій школі групи подовженого дня працюють за нормами освітнього управління Варшави від 7 до 17:30. Групи подовженого дня безкоштовні, батьки нічого не платять. Є 2 обідні перерви. Zorganizowane 2 przerwy obiadowe dla dzieci tych klas młodszych i później Перша для дітей молодших класів, друга для старших. Обіди платні, вартість обіду залежить від школи і району. Od pewnie dzielnicy jest regulowana. Але є płatny. Якщо у батьків низькі доходи, то у Варшаві та інших містах за рішенням мерів, бургомістрів або інших органів місцевого самоврядування батьки можуть подати заяву на безкоштовні обіди. Burmistrzów bądź innych jednostek samorządowych, które określają, kiedy rodzic może ubiegać się o І тоді ці витрати покриваються в рамках соціальної допомоги. z kosztów pomocy społecznej. І, якщо chodzi o... Навчальний рік починається 1 вересня, тож якщо хтось ще не записав своїх дітей до школи, є ще час до 1 вересня. Навіть на канікулах школи працюють у звичному режимі, тож можна подати документи. Мимо, що są wakacje, то школа нормально працює. У Варшаві записатися до школи можна через інтернет. В Варшаві Але на даний момент етап електронного запису вже завершився. Якщо хтось прийде до нас навіть 1 вересня і в школі будуть вільні місця, то ми, звісно, приймемо дитину. Наскільки я розумію, діти переселенців також можуть записатися до школи через інтернет. Перейдімо до теми, як взагалі можна записати дитину до школи, куди подавати документи, куди звертатися. Rodzice, gdzie muszą się zgłaszać albo gdzie pójść. Więc jeśli chodzi o Warszawę, у Варшаві можна записатися в електронному режимі, якщо в дитини є номер ПЕСЕЛ. Під час реєстрації треба буде вказати, зокрема, і його. Можна також донести цей номер пізніше. Але не переживайте, якщо номеру ПЕСЕЛ немає і ви не плануєте отримувати цей номер на території Польщі, все одно приймемо дітей. То ми і так приймуємо те дітей. Тільки вже традиційним шляхом, тобто після написання заяви на ім'я директора з проханням прийняти до 1, 2 чи 3 класу. До 1 класу можна записатися через інтернет, а до інших класів лише звичайним шляхом, подавши документи у паперовому вигляді. Звертатися потрібно до секретаріату, де вам видадуть необхідні бланки. Треба буде їх заповнити і подати. Саме так ми приймали українських дітей, які переїхали до Польщі через війну. А я власне теж мам таке питання У мене є питання щодо вибору школи. Чим варто керуватися, на що звернути увагу при виборі? Чи обов'язково, наприклад, обирати школу за місцем проживання, тобто в районі, де родина мешкає? Вибір школи за місцем замешкання, чи можна вибрати будь-яку іншу школу в місті? Може вибрати якąkolwiek школу для свого дитя. І тут може одразу і ще одне питання.
trakcie nauczania. Чи можна змінити школу під час навчання? Różne mogą być powody. В Польsce wygląda to У так, Польщі що початкові школи районні, що означає, що директор повинен в першу чергу приймати дітей зі свого району. так званими школами. Це регулюється відповідними документами. Якщо дитина проживає в даному районі, навіть без прописки, то її мусять прийняти до місцевої школи. Складніше, коли вільних місць немає. Тоді директор повідомляє керівний орган про цю проблему, і цей керівний орган шукає вільне місце для такої дитини в інших szkołach. No gorzej, jak już nie ma, prawda, wolnych miejsc, no to wówczas ten problem zgłasza dyrektor do organu prowadzącego i organ prowadzący w innych szkołach szuka wolnego miejsca dla takiego dziecka. Ja na przykład w ten У нас теж була аналогічна ситуація. Ми прийняли більшість дітей до молодших класів, але в певний момент в інших школах почало не вистачати місць у 4-5 класах. І 30 дітей були перенаправлені до нашої школи, тому що тут були вільні місця. Коли ми створили підготовчі групи, то вільних місць стало ще більше. Тобто початкові школи поділені за районами. Директор в першу чергу приймає дітей зі свого району, тобто тих, які проживають поблизу школи. Якщо ж батьки змінюють місце проживання, Натомість, jeżeli, так як mówiłam, як у нас було в випадку із дітьми з 7-8 класів, то вони повідомляють директора, куди саме переїздять. Він вówczas інформує директора школи І вказують школу, до якої планують записати дитину. Chociażby szkołę, do której zamierza zapisać to dziecko. Коли директор приймає дитину до початкової школи, то зобов'язується її пильнувати. Він мусить знати, що відбувається з цією дитиною аж до кінця 8 класу. Тож, якщо батьки захочуть забрати дитину, то змінити школу не проблема. Але потрібно повідомити, що віднині родина, наприклад, житиме не в районі Рембертов, а в районі Воля. І дитина буде навчатися там. А в ліцеях і технікумах єдиний обов'язок учня – це вчитися. Там також проводять консультації з профорієнтації. Вже немає поділу на райони. Навчальний заклад обираєте за вашими захопленнями та інтересами. А як бути з документами? Адже не всі переселенці мали можливість взяти з собою документи. Які документи потрібні, щоб записати дитину до школи? Ale czego wystarczy, by zapisać swoje dziecko do szkoły? Powiem tak, że Я була щиро захоплена українськими мамами. Українське, бо то one найчастіше. А саме, вони найчастіше приходили до школи з дітьми. Може, на Україні так є, що Не знаю, чи в Україні свідоцтва про народження видаються одразу заламіновані, але цей документ був у всіх. Wszyscy mieli. Він, власне, найважливіший. To już jest najważniejsza sprawa. Natomiast jeśli nie miały tam Не всі мали атестати, але наскільки я знаю, в українській системі освіти атестати не видаються на кожному етапі навчання, а лише після закінчення школи. Такі інформації до мене доtarły, tylko dopiero jak kończycie szkołę podstawową. А у нас так. У нас інакше. Після першого класу ми видаємо атестат, після другого також. Кожен клас має завершення навчального року, і ми вручаємо учням свідоцтва. Українські батьки просто письмово повідомляли, що дитина навчалася в Україні у 5-6 класах. Нам було цього достатньо, цим ми і керувалися. Chyba, że były świadectwa, no to wtedy na podstawie tej jeszcze żeśmy się tym kierowali. І тут логічно перейти до питання щодо завершення навчального року. Чи наприкінці року діти переселенців отримають якісь свідоцтва? І якщо так, то чи зможуть на підставі цього документу перейти до наступного класу? I jeżeli tak, to czy mogą dalej jakby przechodzić do innej klasy na podstawie jakiegoś dokumentu? No tutaj z tych У wszystkich розпорядженнях управління освіти немає якихось обов'язкових вимог щодо переведення у наступний клас. Dziecko otrzyma promocję do klasy, czy też nie będzie... Це рішення приймають педагогічна рада і вчителі. Rada pedagogiczna
І nauczyciele uczący... І якщо вони вирішать, що знання польської мови учня ще недостатні для того, щоб перевести його у старший клас, żeby poradzić sobie w tej klasie wyższej, prawda? No to wtedy буде видана jest просто podstawa довідка. prawna już w marcu wydana przez ministerstwo. У березні вийшло таке розпорядження Міністерства освіти і науки. Szkoła może wydać zaświadczenie. Я вже говорила з вчителями, які ведуть уроки у перших-третіх класах. 1-3 ja wstępnie po rozmowie z nauczycielami prowadzącymi w klasach 1-3 u mnie pytałam, Про те, чи наші діти будуть переведені до наступного класу. jak panie widzą sytuację, więc moje nauczycielki І odpowiedziały, мої że w вчителі klasach сказали, що в нас 1-3 більшість дітей перейде до старшого класу. promowana do klas programowo-wyższych. Natomiast Щодо класів 4 по 6 і 7-8 класів, то тут на заваді може стати знання мови. Але якщо ми у підготовчих групах маємо з дітьми по 12 годин польської і додатково польською викладається фізика, хімія та інші предмети, то гадаю, що до таких дітей ми ще будемо приймати окреме рішення разом з педагогічною радою. Скоріше за все, ці діти пройдуть програму успішно і будуть переведені далі. Тобто учні, що зараз вчаться у 7-му, перейдуть до 8 класу. Але не всі діти. Можуть бути поодинокі випадки. Часом дитині, незважаючи на 12 годин польської щотижня, важко адаптуватися. Для неї це стрес. Їй складно призвичаїтись до навчання. Гадаю, це дійсно будуть лише поодинокі випадки. Тож може бути так, що польські школи вирішать, що цього 3-місячного періоду навчання не буде достатньо для переходу в наступний клас. 3-miesięczny okres pobytu w szkole, no może nie być podstawą do promowania, tak? Кожна школа, кожен директор і кожна педагогічна рада прийматимуть ці рішення на підставі чинних розпоряджень управління освіти і передусім керуючись власною совістю і бажанням допомогти цим дітям. Вчитель не лише викладає предмет, він ще й педагог. Наприклад, дитина може ще трохи недостатньо знати польську, але ще 1 рік у тому самому класі був би для неї надто важким досвідом у емоційному плані. No troszkę słabiej mówi w tym języku polskim, a dla niego może jeszcze jest informacja, że będzie jeszcze raz w tej samej klasie, może być dla niego bardzo emocjonalnie obciążająca. Вчителі і директори шкіл матимуть непростий період наприкінці року, але треба допомогти цим дітям. Це найважливіше. Головне – це благо дитини. І вчителі завжди керуються саме цим тезисом, чи то у випадку українських дітей, чи то польських. Діти українські чи діти польські, так? Ну так, але Наскільки я розумію, це в будь-якому разі буде суто індивідуальне рішення. Децизія. Я за те, щоб переводити до наступного класу. Але, пані та панове, вчитель – це людина, яка приймає рішення відповідно до свого сумління. На цю тему можна довго дискутувати. Моя особиста позиція така. Ці діти прийшли до нас із таким досвідом, що повторення 4 чи 5 класу їм глобально нічого не дасть. Te dzieci przyszły do nas z takimi przeżyciami, że powtarzanie przez nich klasy 4 czy 5 nic nie da tym dzieciom. Ми повинні зробити все, щоб ці діти відчували себе якомога комфортніше у цих скрутних обставинах. Całym swoim nieszczęściu. Вони хочуть повернутися додому. Przede wszystkim Коли ми запитуємо, чи вони хочуть залишитися, nie wiedzą, ale najchętniej to by chcieli już wrócić. то вони найчастіше відповідають, що хотіли би повернутися. Nauczycieli, dla nas І найголовніше для вчителів і загалом для дорослих nie dodawać im więcej. – це не додавати їм ще більше негативного досвіду. Якогось стресу, Tak, to jest dla mnie. Так, це стрес. Uważam, że to jest najważniejsze. Вважаю, що зараз найважливіше завдання – це подбати про їхню безпеку, як у ті найперші моменти, коли вони щойно приїхали. В березні і квітні обіди для цих дітей були безкоштовними. Тепер місто попросило всіх, хто цього потребує, подати відповідну заяву на соціальну допомогу. Служба соціальної допомоги приймає рішення швидко, і вони отримують безкоштовні обіди. Że dziecko jest w szkole do pomocy społecznej i pomoc społeczna od razu wydaje decyzję i będą mieć obiady darmowe. Nie tylko І тут йдеться не лише про обіди. Розповім про одну акцію в моїй школі. Українські діти зараз вивчають польську мову як іноземну, і в нас є безкоштовні підручники.
Але це звичайні підручники з польської мови. Тому на Великдень ми зробили акцію «Великодній зайчик» і придбали спеціальні підручники для вивчення польської мови як іноземної зі спеціальними вправами. Kupiliśmy te specjalne już podręczniki do nauczania języka polskiego jako języka obcego. Але тут важливе не лише забезпечення харчуванням, підручниками для вивчення польської як іноземної, чи всіма іншими підручниками з предметів, які ми надаємо безкоштовно. Найголовніше для них – це психологічний комфорт після всіх негативних переживань. Bo pozostałe to oczywiście są dostępne i udostępniamy, ale tutaj dla nich jest najważniejsze bezpieczeństwo psychiczne po tych wszystkich przeżyciach, tak? A ja tutaj może jeszcze na sam koniec poproszę, żeby pani może jakoś zwróciła się i do rodziców, і до dzieci, бо з jednej На сам кінець хочу попросити вас звернутися і до батьків, і до дітей. Бо, можливо, є батьки, які думають, ми просто пересидимо і нічого не будемо робити. Нехай дитина не ходить до школи, а просто посидить вдома. Все одно невдовзі повернемося в Україну. Będzie w domu, czy coś takiego, albo na przykład, nie wiem, wrócimy do domu już skoro. No, co by pani tutaj poradziła właśnie? Що б ви порадили таким батькам і дітям? Як могли б мотивувати їх до навчання, щоб вони ходили до школи і намагалися інтегруватися у суспільство? Інтегрувати, так. Правильний розвиток дитини можливий лише у групі однолітків. Oświatowe daje możliwość kształcenia domowego, czyli Наше законодавство про освіту передбачає можливість домашнього навчання. Тобто батьки беруть на себе відповідальність за освіту дитини. І наприкінці навчального року ця дитина складає кваліфікаційний іспит. Проте в такому форматі дитина не здобуває комунікативних навичок і не виробляє моделей поведінки для різних життєвих ситуацій. Ви ж знаєте, як буває. На одній перерві дівчата дуже щасливі і дружні, а на наступній вони не говорять одна з одною, посварились через щось, а за 45 хвилин знову спілкуються. Діти у цих міжособистісних контактах повинні навчитися слухати один одного, вибачатися, дякувати. Це дуже важливо для розвитку дитини. Наскільки я знаю, Міністерство освіти України дає можливість дистанційного навчання, як це було під час пандемії. Це надалі можливо. Тож, якщо батьки захочуть, то дитина може навчатися дистанційно. Я знаю, що українські вчителі теж зараз викладають дистанційно, тому батьки можуть вибирати. Але ніхто з батьків, які приходили до нашої школи, не просив про дистанційне навчання. Всі хотіли, щоб діти були в школі стаціонарно. Więc wszyscy chcieli, żeby dzieci normalnie byli w szkole. Зі свого досвіду можу сказати, що в більшості шкіл батьки радше хочуть, щоб їхні діти перебували в школі. Chcą, żeby dzieci były w szkole. Зокрема, щоб спокійно піти на роботу. Все ж таки дитина під опікою. Учні молодших класів можуть перебувати в школі навіть до 17:30. Навіть якщо ви ще не ходите на роботу, то для вас це теж можливість трохи зайнятися собою. Адже психологічний стан жінки, матері дуже впливає на стан дитини, на її продуктивність у школі. Пам'ятаймо, наскільки ми, жінки, організовані, психічно врівноважені, настільки добре почуваються і наші діти. Psychicznie zrównoważone, to tak функціонують później nasze dzieci. Коли у вас так звані емоційні гойдалки, і ви то радієте, то за 5 хвилин плачете, все це згодом позначається на дітях. І діти потім так само мають емоційні гойдалки. Чесно кажучи, я в захваті від дітей з України. Вони настільки відкриті і так потребують тепла. Водночас я згадую ті перші дні і тих старших дівчат у 7 класі, тому що я вела в них уроки. Тоді вони ще не розуміли мови повністю. Це ясно. Але загалом у них очі були пусті. Зараз цього вже немає. Тож інтеграцію і акліматизацію вони вже пройшли. Я думаю, що з вересня буде ще краще. Інтеграція і таке закліматизування już nastąpiło і myślę, że od września będzie jeszcze lepiej. Дітям буде легше увійти в ритм навчання, а наші основні навчальні програми досить складні, навіть дуже складні. Programowe są bardzo wymagające. Bardzo.
Я порівняла програми з біології в Україні і в Польщі, на Україні. і мені довелося реорганізувати та змінити навчальний план. Це було непросте завдання, але нам з колегами це вдалося. Тож програми навчання у нас складніші. Дорогі мами, будь ласка, не переживайте, якщо ваша дитина ще раз піде у той самий клас. Не кажіть дітям, ти міг би постаратися краще. Обійміть їх, скажіть, наступного року ти будеш найкращим учнем. Powiedzieć to, za rok będziesz najlepszym. Як я завжди кажу, школа – це не завод, Nie jest zapisane tak jak w fabryce. де треба зробити стільки-то гвинтиків за зміну. Ileś gwintów trzeba nagwintować, tak? А dziecko може Дитина у школі може вчитися на трійки і четвірки, а в ліцеї бути найкращим учнем. Так працює розум. Це наш біокомп'ютер. Все відбувається так, як повинно. Тож, дорогі мами, навіть якщо дитина піде на другий рік у той самий клас, сприйміть це так. За цей час вона гарно вивчить польську мову і потім допомагатиме мені у повсякденних справах у Польщі. I będzie takie dziecko mądrzejsze. І дитина буде розумніша. Język polski jest trudny. Польська мова складна, тому гадаю, що варто підходити до цього саме з точки зору можливостей для дитини краще вивчити мову. Зрештою, це лише 3 місяці, а в Польщі багато директорів та вчителів будуть дбати не тільки про фізичний, але передусім про психологічний комфорт дитини. No, pokieruje się tym, że będziemy patrzeć na dobrostan zdrowia dziecka psychiczny bardziej niż tylko fizyczny. Так, і власне я в Дякую. тракті нашої розмови В ході нашої розмови я переконалася, що польська система освіти дуже добре відреагувала на виклики, пов'язані з початком повномасштабної війни. З розпочаттям такої війни на певну скалу. Щиро дякую нашій гості Анні Посмик, директорці Варшавської початкової школи з інтеграційними відділами номер 189 імені маршалка Юзефа Пілсудського. Пані Анні Посмик, Dziękuję. Дякую вам. Котра дала нам вичерпні відповіді на найважливіші питання щодо шкільної освіти українських дітей у Польщі. Ja jeszcze może powiem В мене ще одне повідомлення для батьків, які знаходяться у Варшаві. Пані та панове, на канікулах ваші діти також можуть бути під опікою педагогів. Починається реєстрація на програму «Літо в місті», «Лято в місті». Перевіряйте інформацію в секретаріатах та на сайтах шкіл, до яких ходять ваші діти. «Літо в місті» – це своєрідний шкільний літній табір. Діти ходитимуть у кіно, театри, а мами тим часом можуть спокійно йти на роботу або просто трохи відпочити. Дякую за увагу. Дякуємо сердечно. Щиро дякуємо. Дякуємо нашим глядачам і запрошуємо вас підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски програми «Громадянин України в Польщі». До зустрічі. Разом переможемо.